Кремлівський небожитель опустився до рівня довгих зустрічей із військовими пропагандистами російських спецслужб, які незаслужено називають військорами. Немає вже довгого столу, що підкреслює його Путіна. Зате є порожній графік, який можна забити всяким мотлохом. На кшталт посиденьок, з такими ж, як він, безсовісними брехунами пише Сито Сократа. Відбувся обмін досвідом між творцями колосального обману, в який опущено населення Росії. Головне питання, яке цікавило паркетного головнокомандувача, як йому далі вибудовувати свою комунікацію, чи потрібно здійснювати передвибор? Чи поїздки на фронт, щоб і надалі здаватися крутим пацаном чи консолідованого військорського камлання вистачить, щоб піднести Путіна таким без зайвих погроз тіло номер 1 Пильний спостерігач одразу помітив сіль зустрічі за 16 місяців. Вторгнення виріс непередбачуваний. Електоральний прошарок у вигляді військових злочинців, що вижили та їх насіння. Крім них є категорія одержувачів чорних пакетів та білих лад, а ще величезна маса потенційних трупів, що ухиляються від повзучої мобілізації. Для всіх для них переобраний щасливий дідусь не вихід із де вони зараз сидять, а на голосах пенсійної біомаси вже не переобратись красиво, потрібно попихкати і персонально видати воєнкорський зграї капітальний бюджет для правильного висвітлення ходу війни та місця Путіна в ній. Навіть кам'яні особи медіашакалів не змогли приховати розчарування поточним станом розумового апарату Путіна. Сказати, що він нудний органчик, нічого не сказати. Відсторонені та шаблоні лапідарні відповіді породжують в умах єдине питання: що буде, коли нікчема впаде під тягарем своєї дурниці, чи потрібно його підпрати викліплю? Точно з метою самозбереження, чи пора вкладатися в нового нормального ватажка. Навіть одіозні пропагандистські ресурси в зневірі та штампують темник про те, що Путін почав наздоганяти ситуацію: прогрес та оптимізм. Контексту для оптимізму, щиро кажучи, немає. Український контрнаступ у розпалі і окупанти відкочуються назад. Багато озброєння російської орди виявилося не з того століття з усіма наслідками, що випливають. Десь став 200 двохсотим черговий генерал. Світ стоїть на вухах від декоциду, організованого путіним шляхом підриву греблі Каховської ГЕС. Ціна на Нафтували рубль із початку 2023 року впав на 18%. Тут потрібні б якісь рішення, щоб росіяни відчули наявність чинної влади, а не чоловіка похилого віку в ступорі. Натомість Путін перед відфільтрованими інфлюенсерами розгублено розголошує про санітарний кордон, щоб не допустити повторів Шебекіно. Хоча, судячи з поточних рухів, тіла Білгород відпрацьована тема. Там уже пізно щось робити федералам, і регіон віддають нагодування кадировцям, але це зовсім не вирішує проблем вакууму в інших прикордонних регіону регіонах, які справедливо побоюються повторення долі Маріуполя чи Бахмута, хоча Кайше Шебекіно показав дієву панацею від Путінщини. У ФСБ шоковані тим, що серед мешканців зруйнованого міста чомусь уже немає прихильників Путіна, просто не захистив, а як завжди. Що цікаво, Путін цурається цілий вторгнення, адже він не може оголосити загальну мобілізацію. Формулювання мети війни, яка змінюється відповідно до поточної ситуації, вказує на військову катастрофу. Але винними у краху авантюри є всі, крім того, хто понацистськи виступив уночі 24 лютого. Аргумент про НАТО на історичних землях в Україні викликав лише істерики ультрапатріотів на тлі країн Балтії, що давно вступили до альянсу і Фінляндії, яка приєдналася нещодавно. Між рядками читається відмова Кремля від Донбасу та інших окупованих територій, сподіваючись отримати Крим та паркетного брехуна. Інших завдань не ставиться розповіді про сотні знищеної західної техніки, особливий ритуал підготовки жесту доброї волі. Але звичайно, все це потрібно полити кров'ю та приправити воєнкорською правдою. Чекаємо на нові правильні репортажі, їх творцям не звикати. До зустрічі ставте вподобайки. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Переможемо разом.